Сьогодні відбулася перша зустріч експертів Міжнародного торгового центру з миколаївськими аграріями. Женевські фахівці планують допомогти нашим сільгосптоваровиробникам знаходити нові ринки збуту. Експерти зі Швейцарії працюватимуть у трьох південних областях – Херсонській, Одеській та Миколаївській. Планують вивчати напрямок плодово-овочевого виробництва. Миколаївщина – край аграрний, і виходи на міжнародні ринки для миколаївських товаровиробників, особливо середньої руки, були б дуже потрібними. Зібрали рекордний урожай – 2,9 мільйона тонн зернових. І по збору овочів – порядка 492 тысячи тонн в прошлом году. И это рекордные цифры, которые за період цього часу. Міжнародний торговий центр готовий надати нашим агропідприємствам консультаційну та посередницьку допомогу, аби прибрати перешкоди з шляху нашої агропродукції на європейські ринки і зробити це максимально вигідно для самих виробників. Наразі про безпосередні фінансові інвестиції не йдеться. Кредитуватимуть інші установи. Але у ході співпраці встановлення потрібних бізнес-контактів цілком можливе. Під час зустрічі в облдержадміністрації сторони виказали взаимный интерес до такого проекта. Мы были созданы для того, чтобы помогать именно малому среднему бизнесу и помогать им экспортировать. То есть это как бы наш основной, так скажем, фокус, именно вывозить малый и средний бизнес на международные рынки. Агровиробники у рамках робочої зустрічі в регіональній торговельно-промисловій палаті познайомилися з пропозицією експертів і самі торкнулися болючих питань. Говорили про кредитування, зберігання і збут продукції, про наявність сертифікованих лабораторій. У нас є производственні площі. Проблем нету произвести продукцию. Ее очень много на Украине. И качественной продукции, не той продукции, которая выращена там и на модифице и так далее. Качественная продукция, мы готовы ее дать. Вот купить ее некому, к сожалению. Наразі уточнюються проблемні питання, з яких могли б бути корисними експертні поради нашим сільгосптоваровиробникам. Гості визначаються з формами співпраці, тренінги, семінари або відкриті зустрічі за потреби. Паралельно з вивченням місцевого агросектору готуватимуться пропозиції і вже наприкінці року планується реалізувати спільний проект. Олександр Молодцов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.